найкращі, най-най-най-най, друзі. Ось вони з'являються на цій сцені. Всі, всі, друзі, підійміть, будь ласка, свої ручки вище голови і поблескайте в долоні нашим красуням. Будь ласка, дивіться, які вони файні, які вони гарнюні. Місто Лакаковка, друзі, вже ми ім'я знаємо, і мій колега, теж ведучий, Святослав, він скоро з'явиться на цій сцені, він вам 100% скаже, хто ж це все ж таки. Шалтери свали, звісно, давайте подякуємо прекрасному ведучому Олександру. Дякуємо за запрошення. Насправді, ми всі трішечки втомлені, але щасливі. Ну і в першу чергу, звісно, я прошу у тих людей, які... Вас вітаємо! Кондиціонер трошечки голос відібрав. Добрий вечір. Шановні мої дорогесенькі жителі Нової Каховки і прилеглих територій. Справа в тому, що ми з вами напередодні двох великих свят – День молоді і Дня Конституції. Нова Каховка ніколи не була схожа на іншу територію, вона мала завжди своє обличчя. І сьогодні ще ці два державних свята ми також спробували зробити в абсолютно іншому форматі. Одним із таких, сьогодні багато було змагань, чемпіонат України по баскетболу, сьогодні були випускні вечори, все як повинно бути, але таким лаконічним вписалося частиночкою це конкурс красоти. Я дівчатам сказав, красота – поняття відносне, на неї можуть претендувати всі і повинні відчувати красоту, як кажуть, у кожного свої смаки. Сьогодні ми побачили мудрість, молодість, юність, інтелектуальний рівень оцих учасниць. І я задоволений, що в моєму місті така сучасна, розвинута молодь. І вона не може бути іншою, тому що у нас ветерани, які будували місто, такі ж. У нас середнє покоління розумне і відповідальне, тому і Нова Каховка така приваблива. Я йшов по місту і зустрічав велику кількість гостей з Запорізької області, з Херсону, з Кривоградщини приїжджали. Все-все результат нашої з вами співпраці. Сьогодні ми запросили творчий колектив, сьогодні буде гуляння до 24-ї години. Воно трансформується в певні заходи вже 28-го дня Конституції. Запам'ятайте, коли ми одна сім'я, коли ми взаємно відповідальні, коли ми любимо територію, де живемо, коли ми поважаємо минуле і додаємо до нього своє, щоб стати щасливим майбутнім, тоді ми будемо успішною територією. Святкуйте, відпочивайте. У нас великі грандіозні плани і на цей, і на рік, і на майбутнє. Для цього треба, щоб всі ви були здорові, ваші наміри були добрими і щоб були реально втілені. Я оголошую відкритим День молоді. Зі святом, святкуйте на здоров'я. Друзі, ще раз отиски дякуємо нашому очільнику, дякуємо Володимиру Івановичу за теплі слова. Ми, звісно, любі наші, давайте ще раз поаплодуємо нашим прекрасним принцесам. Ну, а так, що ми постаємо для вас титулами, які вони вибороли. Тож давайте привітаємо. Третя віце-міс Нова Каховка. Что Татарія, ваші отиски. Друга віце-міс Нова Каховка. Щебань Анастасія. Перша віце-міс Нова Каховка Лапіна Єлизавета. Титул міс глядацьких симпатій вибрала Денисенко Дар'я. Та вітаємо вашими гучними яскравими оплесками міс Нова Каховка Печенко Анна. Ну що можна сказати? Ваше місто завжди є з настроєм свято, завжди є на що подивитися, з ким поспілкуватися. А тепер нехай знає вся Україна, де мешкають найкращі дівчата, красуні, щасливі. Ну і в першу чергу, хлопці, чоловіки, мужчини, ви щасливі люди. Тож я зараз прошу всіх мужчин поаплодувати вашим дівчатам, вашим коханим, любим жінкам. Вони заслуговують на найкращі, найгучніші ваші емоції, подарунки на ваші
відверті погляди та торкання. Тож давайте ще раз подякуємо тим людям і батькам, звісно, за те, що дарують цьому світу і таку красу. Дякуємо, Любі, за те, що кожного разу дуже тепло приймаємо. Дякуємо! Передаю слово яскравому ведучому Олександре. Дякуємо за запрошення. Дякуємо, Святослав. Друзі, ваші оплески, ведучий Святослав, котрий вів це прекрасне, шикарне, неймовірно цікаве і неймовірно дійсно гарне свято. Дякуємо вам, що прибули, дякую, що показали цю красу. Проводжаємо вас бурними оплесками. Дякуємо ще раз. Друзі, привітаємо місто Лакаковка і всіх дівчат з тим, що вони, що забираємо, вони найкращі, так? Ручніше! Гучні наші красуні! Наші красуні мають почути вас дуже гучно, друзі, дуже гучно. Треба, аби вони знали, що вам це сподобалось. Дійсно, знаєте, коли побачив цю красу на сцені, я зразу зрозумів, що дійсно у нас дуже красиве місто. У нас дуже молоде місто. Воно найкраще, найгучніше, воно найліпше. Тому давайте любити наше місто і давайте поважати молодь, котра буде розбудовувати це місто. Друзі, оплески самим собі, ви найкращі і найкрасивіші. Ну що, друзі? І надалі наша програма продовжується. Я хочу вас запитати, скажіть мені, будь ласка, ви готові далі танцювати? Ви готові далі підтримувати гурт, який прибув до нас здалека, з міста Умань? Готові чи ні? Друзі, під ваші бурхливі оплески на цій сцені, святковій сцені, скоро з'явиться гурт Out Atlantic.